Найкращим дітям на Вінниччині відбулися змагання з міні-футболу серед дітей. Юнаки та дівчата грали на новенькому спортивному майданчику. Його звели спонсори. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Валерії 11. У вільний від навчання час дівчинка займається танцями і грає у футбол. Вона впевнена, спорт загартовує. Футбол – це дуже захоплююча гра. Тут і переживаєш, тут багато емоцій дуже. Тут можна знайти нових друзів. Сьогодні Валерія із подругами змагається за звання кращих футболісток області. У селі Сугаки, що на Вінниччині, провели змагання з міні-футболу. На полі дівчатка віком від 11 до 13 років. До мене дітки добираються, от з Тульчин, да, приїжджають, буває за 18, за 20 кілометрів, привозять батьки їх. Значить, ну, якщо є бажання дітей, значить вони їдуть. На футбольному полі не лише дівчатка, змагаються і хлопці. Умови на найвищому рівні. Сучасне покриття, оздоблення та інвентар. І без жодної бюджетної копійки. Майданчик звели силами спонсорів. Я на пагорбах, на полі ганяв цей м'яч, не маючи екіпіровки. І для мене було боляче дивитися, що в мене тих не було умов. Так я вирішив, що якщо в мене не було, то односельчани, діти односельчани повинні їх мати. Два роки тому ми, друзі Юрія Бойка, зробили цей чудовий міні-футбольний майданчик з штучним покриттям, небюджетний варіант. Тут італіянське покриття, італіянські сітки, все зроблено так, як повинно бути. За турніром із захопленням спостерігають батьки спортсменів. Сина віддали, тому що у нас дуже гарний тренер, і ми хочемо, щоб наше місто чула вся Україна. Ми для цього робимо все можливе. Подбали благодійники не лише про майданчик для спортсменів, а й про відпочинок. Біля футбольного поля відкрили міні-готель. Ось ми заходимо в кімнату, де мають проживати дітки. Дивіться, знаходиться нова шафа, три ліжка, такі нові матраси м'які, все нове для діток зроблено. Є столик, де діти можуть тут готувати уроки для загальної освітньої школи. Раніше юні спортсмени про таке могли лише мріяти. Тоді страшно було сходити, мабуть, я вас би не завів сюди, в якому стані воно знаходилося, в страшному стані. Ну, а сьогодні, бачите, зразкові умови, сюди зайшли всі тренери наших гостей сьогодні, а нас сьогодні було десь, бачите, 12 команд приймало участь. Усім учасникам турніру подарували кубки та медалі, а найкращі команди готуватимуться до всеукраїнських змагань. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Вінницька область.